погоня із стріляниною. 10 патрульних автівок ловили 3 грабіжників. Диктант у Дня української писемності та мови писали студенти, школярі і чиновники. Вимушені канікули у Кам'янському через відсутність опалення оголосили додаткові канікули у школах правобережної частини міста. В ефірі інформаційна програма «У фокусі». Вітаю вас у студії Юлія Ільницька. Ми працюємо у прямому ефірі, вже готові розповісти про головні події п'ятниці, 9 листопада. Стрілянина та погоня на лівому березі Дніпра. Одразу 10 екіпажів поліції ловили 3 грабіжників на Слобожанському проспекті. Спочатку автівку «Шкода» намагалися зупинити в районі Мануїлівського проспекту, проте вимогу патрульних водій проігнорував. Тоді на затримання виїхали усі вільні екіпажі поліції. Щоб зупинити зловмисника, патрульним довелося застосувати табельну зброю. Пролунало понад 30 пострілів, які пробили шини. Проте навіть на самих дисках підозрювані примудрились проїхати ще декілька кілометрів, сподіваючись сховатись у приватному секторі. 2 із них спіймали, одного ще шукають. Нам вдалося знайти очевидицю, котра бачила, як тікав зловмисник. Виходила з порога, слышу шорох, собака гавкає, побіжала в угол огорода. А от так і пролетіла сюди, чух, все. І туди прямо через забор в двори. Тут поліція вже була в дворі у мене. Там взагалі, він тільки може бути там, на той вулиці, і от там десь в дворах, там, де ніхто не живе. Вимушені канікули. Наступного тижня учні 19 навчальних закладів Кам'янського не ходитимуть до школи. Таке рішення влада прийняла у зв'язку із тим, що в центральній частині міста й досі не увімкнули опалення. Чому школи холодні, дізнавалась Юлія Віжан. 4-класниця Анна Марія навчатися любить і до школи ходить із задоволенням. Дівчинка показує розклад, навантаження невелике, ще й 2 уроків сьогодні через холод не було. Та каже, несподіваному відпочинку рада. Дуже добре, що є канікули, що є як відпочити, тому що робити справи кожен день і кожну хвилину – це не дуже корисно для здоров'я. Директорка школи розповідає, поки у приміщенні температура плюс 19 в межах санітарних норм. Та сидіти дітям все одно холодно. На час уроків верхній одяг майже не знімають. Виняток – кілька кабінетів, де можна вімкнути електрообігрівачі. Та не кожен клас є можливість додатково зігріти. Не розрахована електропроводка. На сьогоднішній день ще теплопостачання на заклад не розпочалось, тому відповідно до рішення позачергового засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій з метою збереження здоров'я дітей з 12 по 18 листопада в закладі запроваджені додаткові канікули. Це краще для здоров'я дітей, тому що найголовніше – навчити так, щоб не нашкодити здоров'ю. Педагоги кажуть, навчальному процесу несподівані канікули не зашкодять. Дітям дали завдання на тиждень вперед. Також зі старшокласниками обіцяють працювати дистанційно через соцмережі. Що у нас температурний режим не дозволяє працювати дуже холодно, але ви кожного предмету отримали певне завдання. На заняття не ходитимуть учні 19 навчальних закладів правобережжя міста. У міськраді кажуть, у Кам'янському 3 джерела опалювання. 2 з них почали сезон вчасно. Центральну частину обслуговує Дніпровська ТЕЦ. В самій ТЕЦ существує велика задовженість за потреблений газ перед НАК «Нафтогазом». І для того, щоб як-то уладити ці питання, отримати ліміти, да, у нас в ту п'ятницю, це 2 числа, була сесія горсовета, на якій було прийнято рішення, що ми даємо гарантії нашому комунальному підприємству для так званих заключення договорів поруки з ТЕЦ. Залагодити питання та запустити опалення обіцяють всередині наступного тижня. Тож після канікул діти мають повернутися до навчання вже у теплі стіни. Юлія Віжан, Сергій Файзулін у фокусі. Обласний центр медико-соціальної експертизи чекають реформи. Огляд пацієнтів відтепер відбуватиметься за місцем проживання у найкоротші строки – до 7 днів. У штаті закладу з'явиться декілька психологів, також запрацював сайт, де розписана покрокова інструкція, які довідки потрібні та де їх взяти. Для успішності реформи центр тепер спілкується з громадськими організаціями своїх пацієнтів, левова частка яких – учасники бойових дій. Ну, це вже кінечний ітог. З ними завжди
Там вопросов нет. До того, как я оформлю. Как собирается в Украине пакет документов, я думаю, все знают. Да? Пока каждому надо покланяться, каждому надо постоять в очереди, везде надо все. Да, приходишь в поликлинику, где сидят, извините, наши дорогие любимые пенсионеры. Вот это вот все нормального мужика, который прошел окоп, пугает. Он не хочет, он не будет бегать. Поэтому и на сегодняшний день и объединяемся, и договариваемся, и решаем. Змагання у грамотності. До Дня української писемності та мови Українське радіо провело традиційний диктант національної єдності. Він розпочався о 11:30 і тривав 25 хвилин. Як до флешмобу долучилися дніпряни, бачила моя колега Анжеліка Новицька. До загальнонаціонального флешмобу вирішили приєднатись в одному із технічних вишів Дніпра. У політехніці з початку цього навчального року запрацювала кафедра української філології. Тож її викладачі до сьогоднішнього диктанту намагались залучити якомога більше студентів. В якості кафедри вперше ми тут пишемо, але взагалі перед цим ми, звісно, проводили диктанти не такого обсягу, звісно, цього року. Аж 3 аудиторії ми підготували для того, щоб люди змогли вільно сидіти і писати диктанти. Перевірити свою грамотність виявили бажання не тільки студенти. Поруч з ними за партами сидять аспіранти і професори. На столі перед кожним тільки аркуш паперу і ручка. Головне, аби не червоного кольору. Хочу просто почути процедуру цю, що вона, як вона, і де вона, що вона мені дасть конкретно. Володію я в достатній мірі українською мовою чи ні? Викладаю польську вже більше 6 років, тому мені складно розмовляти українською. Хочу перевірити, наскільки пам'ятаю. В очікуванні всі роздумували, на яку тему буде текст. Може, тема про музику, про класиків відомих українських, та як зародилася пісня. Текст буде доволі такий, не примітивний, ні, це було б неправильно, цікавий і в міру складний, скажімо так. Перед початком диктанту усіх присутніх із Днем української писемності та мови привітав колектив «Обертон». Вони виконали народні українські пісні. Годинник показав о 11:30, по радіо зазвучав голос Олександра Авраменка. Доцент Київського університету кожного року самотужки готує і диктує текст. Після завершення диктанту усі написані роботи зберуть і відправлять до Києва. Що спадає на думку, коли чуємо слово «мрія»? Абзац. Записуємо. Що? Всеукраїнський флешмоб проводять вже 18-й рік поспіль. Головні умови – диктант має бути написаним тільки від руки, друковані тексти не перевіряють. Радіодиктанти можна писати і надсилати шрифтом Брайля. У минулому році на українське радіо роботи відправили майже 29 тисяч українців. Із них 124 не зробили жодної помилки. Анжеліка Новицька, Сергій Язовських у фокусі. А у Кам'янському диктант писали чиновники міськради. За імпровізовані парти їх посадив міський голова Андрій Білоусов. Диктант провела одна з методисток департаменту гумполітики. Писали уривок з тексту «Україна на межі тисячоліть». Готові роботи чиновники перевіряли самі, тому про кількість зроблених помилок у міськраді не повідомляють. Перший тренінг для бажаючих взяти опіку над вихованцями дитбудинків та стати їхніми наставниками провели сьогодні волонтери. Для Дніпра та України загалом наставництво – нова форма допомоги у навчанні, профорієнтації та загальному розвитку дітям, які залишились без батьківського піклування. Проте у світі вона застосовується давно і дає гарні результати. Дніпрянам, які хочуть допомагати, сьогодні пояснювали, як знайти спільну мову із дітьми та підготували їх до дорослого життя. Візити волонтерів та подарунки від спонсорів – це майже все, на що можуть розраховувати вихованці дитячих будинків.
Проте організатори проєкту кажуть, головна проблема цих дітей не у відсутності чогось матеріального, а в тому, що в них немає прикладу для наслідування. Тож, виходячи у доросле життя, вони часто абсолютно безпорадні. В житті немає нічого стабільного, навіть кровать, на якій вони сплять, завтра може стати не їх кроватью, точно так же речі, все. Тож, як доводить світовий досвід, наставництво, той острівок стабільності, якого вони так потребують. В Америці була така програма «Big Brothers, Big Sisters». И они подумали, а если взять и ребенку сироте, создать какого-то одного человека стабильного, который будет приходить к нему, создавать доверительные, глубокие, дружеские отношения. А ще допоможе дитині у навчанні, профорієнтації, вирішенні конфліктів з однолітками та відповість на безліч хвилюючих підлітка запитань. Це ті питання, які задають батькам. І навіть є такі питання, які і батькам підлітки не можуть задати, але наставникам вони їх задають. Наставництво – це не робота, а покликання, твердять волонтери. Тож розраховувати на іншу плату, окрім довіри дитини, не варто. І додають, дуже важливо, щоб дитина розуміла, наставник поруч, тому що йому не байдуже. За 7 років програма вийшла на державний рівень, тому для волонтерів проводять спеціальні тренінги. Тренінг він так побудований, що він показує, хто така дитина-сирота. Так? Або дитина, яка знаходиться в інтернатному закладі, які травми вона пережила, які можуть бути поведінкові наслідки того, що дитина пережила, як реагувати. Поки що курс розрахований на 9 людей. Андрію лише 23, але свій юний вік він проблемою не вважає. Можна готуватися дуже довго і думати, що я не готов, але так ніхто і не прийде, якщо ми, ну, знаєш, всі будемо чекати, поки ми станемо ідеальними. Каже, вирішив стати наставником після зустрічі з однокласником. Ми там слово за слово пообщались і вияснили, що він живе на вулиці. Тобто, взрослий чоловік, 20 років, і після дитячого дому він нікому не потрібен. Ну, його просто виселили на вулицю. Саме для того, аби не допустити подібних ситуацій, і потрібні наставники. Потребування к наставникам, вони мінімальні. Тобто, чоловік має мати бажання, чоловік має зібрати необхідний пакет документів, який він предоставляє районному центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. І пройти обучення. Волонтери кажуть, в ідеалі кожен вихованець дитбудинку має мати наставника. Сподіваються, що з часом так і буде. Інна Таринець, Сергій Файзулін у фокусі. Горобинну алею у пам'ять про полеглих українських героїв висадили у Кривому Розі. Ініціаторами акції стали рідні загиблих, вони ж і саджали дерева. Відтепер 24 горобини будуть рости біля пам'ятника тим, хто не повернувся з війни. Монумент знаходиться у Тернівському районі міста. Масове захворювання у 14-й школі Дніпра. Медики підозрюють або отруєння, або ротавірусну інфекцію. У четвер близько десятка дітей на уроках скаржилися на біль у животі, а потім вдома їх нудило. Інформація про це з'явилась у соцмережах. Що відбулось насправді, з'ясовував Дмитро Харлов. Юлія скаржиться, її дитина занедужала. Підозрює їдальню. Неплохо, розстройство желудка, і говорять, що щось там в столовій плохо моють посуду. Ще дівчинці плохо стало. От мені сьогодні мама писала в вайбері. Анжела, донька якої теж навчається в цій школі, має іншу версію. Мені здається, що зараз багато дітей боліють, ну, зі школи це не може бути зв'язано. Мені дитина ходить в столову, кушає, нормально все себе почуває. П'ятикласник Арсен розповідає, за 3 останні дні на уроки не прийшли троє його однокласників. Вони отравились, як багато, думають, піцю в столовій. У 8-му класі ситуація ще гірша. Владислав каже, на заняттях немає півкласу. У нас є, скажімо так, чоловік, який ліг в лікарню. Точно не скажу, з чим він ліг, але його сьогодні в школі не оказалося. Перші скарги від батьків з'явилися 3 дні тому, каже виконувачка обов'язків директора школи. Багато батьків звернулися до класних керівників, зазначаючи симптоми дітей, рвота, нудота. Проте вона вважає, паніка завчасна. На сьогодні ця ситуація надумана. На сьогодні немає жодного підтвердження отруєння дитини. Щоб перевірити обґрунтованість побоювань, таки звернулися до лабораторії Держспоживслужби та медиків. Лабораторією було знято 20 смивів,
взято 8 проб піші. Также вода до фильтра, после фильтра. Еще вызвали группу педиатров, которые осмотрели всех детей, находившихся в школе. Каких-либо подозрений на отравление не выявлено. Тож підозрюють, справа не в отруєнні. Наймовірніше йдеться про вірусну інфекцію, проте достоменну відповідь дадуть лише після результатів аналізів. Їх очікують у понеділок. Дмитро Харлов, Андрій Лисенко. У фокусі. П'ятирічний ювілей відзначили у Дніпровській духовній семінарії. Це єдиний духовний навчальний заклад на сході України. Наразі тут навчається близько сотні семінаристів. Першокурсник Володимир приймає посвяту в студенти. Для чоловіка це фінал довгих пошуків себе. Довге життя я займався музикою, але так, щоб конкретно ні в чому так і не визначився, і успішним став тільки частково. Тому поступово я зрозумів, що до Господа моє серце лине, і я до нього прийшов. Дніпровській духовній семінарії сьогодні 5 років. Насправді ж, набагато більше. Подібних установ на сході України не було майже 100 років. Духовну семінарію, що існувала ще за часів Катеринославщини, закрили у 1918-му. За рішенням священного синоду у 2013-му її відновили. Не було навчального закладу, а потреба священників була дуже висока і дуже значима. Знайти кошти, зібрати викладачів та організувати набір на навчання студентів. Відбудовувати заклад довелося з нуля. Вирішення побутових питань було найважчим, зізнаються у семінарії. Здавалося б, для звичайних людей це все в нормі, але для нас добитися цього – це було клопітка праця. На все це потрібні були чималі кошти. Їх знайшли завдяки спільним зусиллям духовенства та меценатів. Та й нині заклад існує виключно за рахунок жертовних людей. Я вдячний Олександру Володимировичу Петровському, фонду «Солідарність» в свою чергу. Я вдячний їм, просто меценатам. Просто людям, я таких сьогодні в нас вже, слава Богу, є небайдужих багато, які просто долучаються. Є вже й перші досягнення. Видали книгу україномовної православної педагогіки, зробили сайт. А серед викладачів з'явилися магістри та кандидати богослів'я. Найкращі з них на честь дня народження закладу отримали нагороди. Інна Листофорова, Олександр Клімов у фокусі. Краєвиди українського села на полотнах. Виставку дніпровського художника Олександра Нем'ятого «Череда» відкрили у музеї українського живопису. Вероніка Орлова, докладніше. Автор виставки – добре відомий дніпровським знавцям мистецтва. Це художник із надзвичайно глибоким баченням. Це художник із істинно українською душею. Він мій викладач, і перший раз я бачив роботу, я дуже вражений. Чудові роботи. Дихає на повні груди художник під сонцем своїм, бачить все всевидящим оком. В таких роботах кожен бачить своє. Я, наприклад, бачу якесь спокійство, а хтось безумие. На полотнах Олександра Нем'ятого краєвиди селища Копаківка. Їхні головні героїні – корови, які йдуть низкою на пасовисько. Це один і той же краєвид. От ти приходиш в час, коли череда перепливається на піввосьму. І з цієї точки кожен вечір малюєш. От я став на березі, оце моє мистецтво. Пішов, став біля соняха, оце мій сонях. І все. Виставку митець присвятив пам'яті батьків. Каже, саме вони навчили його любити Україну і бачити її красу у дрібницях. Головне не точку знайти, а любов, яка потягне на цю точку. Писати картини автор почав 30 років тому. Найсвіжіші роботи на виставці написані цього липня. Улюблена ця, яку я ще не написав. Саме найкраща робота буде далі. Організатори кажуть, особливість робіт та стилю митця – зрозумілість для будь-якого глядача. Це виставка спостереження, це виставка для нас, для тих, хто не бачив сільське життя саме у таких окрасах. Експонуватимуться картини до кінця листопада. Вероніка Орлова, Олександр Клімов у фокусі. «Дике поле» – пригодницький фільм вітчизняного виробництва вийшов у широкий прокат. Стрічку знімали за мотивами книги Сергія Жадана «Ворошиловград». Події розгортаються навколо старої бензозаправки, яку намагаються віджати у молодого власника. Через конфлікт навколо нерухомості розкриваються питання дружби, кохання, сили громади та необхідності захищати своє. Половину бюджету картини, понад 15 мільйонів гривень, надало Держкіно України. Мені б домой. Ти ж слабак. Золоті слова.
Цікавий також акторський склад. Головні й другорядні ролі виконали Олег Москаленко, Володимир Ямненко, Георгій Поволоцький та Олексій Горбунов. Одну з епізодичних ролей зіграв і сам Сергій Жадан. Я дуже сподіваюся, що цього разу українське кіно покаже дійсно щось дійсно якісне, щось варте уваги. А ще особисто мені дуже подобається творчість Олега Каданова. Я знаю, що він грає там роль. І мені трохи проспойлерили, що він, можливо, там помре, тому я буду дивитись, співчувати, і оцінювати, звичайно. Хочеться побачити цікавий фільм, во-первых, фільм український же. Хочеться знати побольше, щоб в Україні знімалось. Підтримую. Що ти вирішив? Анастасія Фесюра, Сергій Язовських. У фокусі. І про погоду на суботу, 10 листопада. По Дніпру та області хмарно, але без опадів. Вітер північно-східний 1-2 метри на секунду. Температура повітря по місту вночі 0 градусів, вдень плюс 3-5. В області вночі мінус 1, вдень максимум 8 градусів тепла. Тривалість світлового дня 9 годин 26 хвилин. На цьому випуск завершено. А якщо ви стали свідком подій, телефонуйте за редакційними номерами, які ви бачите на екрані. Ми чекаємо на ваші дзвінки. У студії була Юлія Ільницька. На все добре.